поціновувачі акваріумів знають від регулярного та дуже ефективного дбайливого ставлення за акваріумом та за живими істотами, які там проживають, залежить уся естетика і наше сприйняття, і як ми взагалі будемо любуватися тим, що у нас є в квартирі чи, можливо, в офісі. Сьогодні говоримо про акваріуми. І допоможе нам розібратися у тому, як правильно їх запустити, як потрібно доглядати за акваріумом і що там повинно бути, врешті-решт, бо не завжди люди знають і цього так. Це Євген Колісник, акваріуміст. Я дуже рада, що ви прийшли сьогодні до нашої студії. Пане Євгене, тож акваріум, я бачу, що у вас дуже багато різних таких налаштувань, які допомагають акваріуму так, щоб він працював як потрібно. Так? Да, совершенно верно. Ну, на самом деле, это только всего самое-самое основное. Минимум. Это вот, вот самый-самый минимум, который должен быть у каждого как бы аквариумиста. Кто заводит аквариум, то он должен еще... Сколько? Что у вас тут? Какие-то трубочки, какие-то пляшечки? Да, что да, тут да, светло? Да, да. Совершенно верно. И свет, и температура, и фильтрация, и циркуляция в аквариуме. Все должно быть вот так вот именно, как оно должно быть. Тогда будете получать удовольствие от него. Так. Тогда будет все работать, все будет хорошо. Ага. Причем. Аквариум, кажут, що вода починає мутніти, зеленіше, зараз вода не дуже чиста, і починають щось там налаштовувати. Вкидають таблетки, є такі для очищення. Хімічні починають. Так, починають витягати усіх риб, чистити повністю все, потім знову заливається вода, а риби не витримують. Совершенно неправильний процес. Здесь все должно быть, опять-таки, я сказал, все постепенно, по нормам, тогда будет все хорошо работать. Водичка не один раз в полгода, в год надо менять, а водичку надо менять каждую неделю. Каждую неделю по чуть-чуть. Обязательно с сифонечкой от грунта, обязательно с промывкой внутренних стенок аквариума. Сколько часа раз, треба? Раз в неделю, ну максимум раз в две недели. Вот вы занялись там полчасика, часик, смотря какой у вас, конечно, аквариум. Угу. Уделили, и все у вас будет работать хорошо, все будет отлично. Так. І наслаждайтесь, любуйтесь. Запустити акваріум, кажуть, не так просто, але фахівці допомагають. Що потрібно? Ми взяли, купили такий от акваріум. Звичайний, так, є до нього ще кришка, світло там. Так, да, звісно, причому спеціальний світ. Ну, с определенное количество люмьенов нужно на литраж. Но это все подсчитывается. Это конечно. Угу. Конечно. Чтобы растения росли хорошо, чтобы рыбкам было комфортно. Там очень много таких нюансов. Вы спросили, что необходимо надо для того, чтобы запустить. Ну, конечно, сама банка, сам аквариум, так это он в сленге называется, аквариумистики банка. Банка. Квадратная, так. Есть круглые. Є круглі, є полумісяцем, є, ну, як в виді колон, все можливе. Саме головне условие, щоб все було настроєно і рибкам було комфортно, і, ну, і другим обитателям акваріуму. Угу. Нет разницы, квадратний він или круглий, головне, щоб там всегда було чистенько, свіженька водичка, корма скільки треба, ну і уход, ну, своєвременний уход за акваріумом. А скільки живуть риби? Чи вони можуть так дуже-дуже довго жити, якщо їм добре? В вашому акваріумі? Совершенно верно. Ну, як люди. Хто довгожитель, довго живе, хто, у кого там життя складається так, що швидко її закінчує. Так же само і рибки. Ну, в основному живуть від года там, до 10 лет. Ну, в різне. Там 3-5, от 3-5 лет от, середній срок рибки. Ну, опять-таки, смотря яка рибка і смотря в яких условиях вона содержиться. Ну, дивіться, Євгене, я от що пропоную зараз? Я пропоную просто для усіх поціновувачів акваріумів просто нам зараз розібратися, покласти те, що нам потрібно в цей акваріум, так? І вже розуміти, що ми заливаємо воду і починаємо цей акваріум запускати так, як нам потрібно, так? Що нам треба? От ми дивимося, є тут такі, це що таке? Терморегулятор для определеної температури акваріуму. Терморегулятор, так. Для різних рибок по-разному, ну, в основному, це 25-26 градусів, ну, щоб в акваріумі було. Обов'язково треба, щоб він був, так? Так, ми спочатку все це ставимо, потім воду заливаємо. До воды заливать еще далеко, а рыбки вообще в самом-самом конце, это вот после того, как мы запустили, через 2-3, а то и месяц, только можно сюда рыбок запускать. Ничего себе! Вот, когда вот это была очень большая ошибка, когда аквариумист все купил, все класс, сейчас быстренько за это самое водичку залил и закинул рыбок, все, это трагедия на самом деле, так быстро нельзя. Надо здесь не спеша, потихонечку, бактерии определенные, чтобы выработались, ну и потом все будет хорошо работать. Так, ну добре, мы уже разобрались, значит,
значить, нам треба ось такий термометр, так? Так. Він для різних риб може бути трошки іншим, але приблизно однакова температура виставляється. 25-26 градусів. 25-26 градусів. Треба ще слідкувати. Якщо, наприклад, буде їм тепло, і влітку у нас завжди... Ну, літом відключається. Ну, це з осені, там, зимній період времени. Коли температура... А як тоді, підігрівати чи що? Да, ну, зимой. Вот зимой как раз он включается, вот он для поддержания температуры, для подогрева. Есть еще и охладители. Есть ли летом аквариумы, но они достаточно дорогие, ну, как принцип работы холодильника. Если в аквариуме вода горячая, она проходит через определенную машину и становится определенной, ну, там, понижается температура. Я вже думаю, чи всі зараз захочуть тримати рибок у себе вдома після того, як послухають, але треба так робити, тому що тоді, лише тоді, ваші рибки будуть комфортно себе почувати, правильно? Ну ось, що це таке? Тут стільки разів. Це образно, це як тому, що тут має бути освітлення. Світло. Так, так, світло, причому правильне світло. Це лампочка. Тут образно, щоб в акваріумі було освітлення. А вона буде зверху. Причому кожне освітлення, опять-таки, определене кількість часу в сутки, в залежності, де стоїть акваріум, яка наповненість акваріума, 8, 10, 12 часів освітлення в сутки ще регулюється. Ну, риби ж не можуть весь час жити тільки в світловому режимі, так? Да, їм треба вірно. Відключати, тому що їм, теж... У них має бути природна, як би, середа, ну, максимально природна. Ночі вони сплять там, ну, або мінімально передвигаються. І треба розуміти, що риби також живі істоти, да, вони сплять, і вони також відпочивають, і хочуть активно рухатись. Так, є світло, добре, далі. Що це у нас? Це фільтр, так? Це у нас фільтр, і він же робить циркуляцію водички. Тобто, якщо вода буде стоять просто в акваріумі, вона буде застаюватися, вона буде болотитися. Вона має постійно бути живою. Должен постоянно быть, ну, циркуляция воды, это тоже обязательно. И фильтрация самой воды. Если это маленький аквариум, мы часто видим такие малесенькие, как, например, такие, как ваза такая, и туда запускают одну-две рыбки, и они там живут. Это ужасно. Это ужасно, на самом деле, это как тюрьма для рыбки. Ну, если человек будет жить все время в одной комнатке, вы, в принципе, представляете, что, ну, ему будет не некомфортно, не... А я бачила в магазинах, может, есть такие рыбки? Вот есть это специальные, да, специальные рыбки, но они все равно, это, ну, это очень-очень плохо для рыбки, кто, ну, если она, ну, Півників. Часто півників тримають в таких отлоніках. Петушків, я спомню, петушків, совершенно верно. А їх треба у великій кількості води, так? Ну, взагалі, як, ну, любої рибки буде комфортно, якщо буде у неї побільше пространства. Побільше, ніж чашечка. Ну, звичайно, так. А то ж люди діляться і продають. Ну, і, там нету ніяких условий, ні циркуляції, ні водички. От петушки, вони можуть ще атмосферним воздухом дихати. От це їхня особливість. Чому вони можуть виживати? От карасі, допустим, петушки, в такому плані. А другі рибки так не виживуть. Просто. Звичайно. Да. Треба розуміти, що на одну рибку нам треба скільки води? В залежності від того, яка рибка. От пол-літра і до 50 літрів на одну рибку. Ну, не до, а, ну, смотря, опять-таки, какая. Если это большая золотая рыбка, допустим, вот у нее, или скалярия большая рыбка, тут 50 литров на одну особь. Вот примерно такой аквариум, чтобы, ну, допустим, там 5 рыбок, да, там, ну, там 250 литров аквариума, чтобы им было комфортно, нормально, чтобы они могли размножаться, ну, и вообще хорошо себя чувствовать. А дуже часто такі великі риби, особливо таких класних порід, коли ми бачимо їх яскравими, не дуже хочуть розмножуватись у некомфортних для них умовах. Ну, що це мається на увазі? Наприклад, менший акваріум за літражем. Чи там ще є інші риби, і вони бояться, чи не поїдять їхніх маленьких риб, коли вони народяться? Ну, да. Ну, у кожних рибок є свої умови для розмноження, для життя. Є живородящі рибки, є, які ікру метають. Ну, тобто, не можна сказати, які умови хороші для всіх. Є рибки, які підходять, допустим, і інші, як би, не мешають, вони можуть із своїх маленьких защитить. А есть такие, что вот им надо специально отсаживать, делать специальные условия, тогда вот у них тогда и получится и икру выметать, и, ну, и как бы и потом... Сколько треба всего врахувати, яку рибку з якою треба помістити в акваріум, аби вона не почала агресивно ставитись до іншої. Да. А є такі випадки, коли навіть забивають риб, і теж шкода, коли господар бачить, дивиться і не може нічого зробити. Тобто треба терміново відсаджувати і щось робити. Да. Тому
тому що будуть проблеми. Далі, ми подивилися лише декілька тут елементів нашого акваріуму. Що у вас ще є? Я дивлюсь, які ще є там такі пластикові трубочки, що це таке? Это для инструмент, так сказать, инструмент для обслуживания аквариума. Обязательно вы будете в, ну, в вашем аквариуме сифонить грунт. И вот такая вот приспособа для него. Но это у меня более профессиональная такая. Здесь она подключается к трубочке 15 метров и 10 метров, в зависимости от того, как, ну, какой аквариум обслуживает. Ну, а принцип ее действия такой, как пылесос. Сюда водичка стекает, оттуда, ну, с аквариума подается. И вот весь грунт мы, как бы, весь сил мы сифоним, чтобы удалить еды, остатки от жизнедеятельности рыбок. Ну, в таком плане, именно, чтобы пропылесосить. А туда, скажите, не потрапляют каменцы маленькие, чи галька? А есть специальная здесь сеточка, которая как бы ограничивает, и она не затянута. Угу. Тобто, это предусмотрено. Так, бачите, как добре. Без такой штуки, мабуть, будет сифон, складно. Сифон обязательно, да. Сифон, также обычная как бы губка вроде ничего, но на самом деле для аквариумиста очень важно. Так как я уже говорил, снутри вычищается аквариум, это тоже процедура делается постоянно. А как же, мы рыбу вытягли, так? Вытягаем рыбу обовязково? Не-не-не. С рыбами это все конечно, чистится? Конечно, чистится с рыбами обязательно, вода вся не высовывается, все внутренности не высовывается, сливается только, ну, в зависимости, в каком состоянии аквариум. 25-40%, ну, в крайнем случае, там, 50-60%, если очень застойные уже водички. Это рыбки на месте. Вытягиваются все, весь, как бы сказать, интерьер аквариума, все декорации чистятся, там, камушки есть какие-то, ну, в таком, это вытягивается. Рыбки в это время находятся на месте. Чистится аквариум, все фунится, все на место останется и заливается водичка. Оце один раз в тиждень, це ви кажете, таке треба робити? В один в недельку, максимум две недели. Тому що справді може зеленішати, чи можливо з'являється такий коричневий нальот, ну то вже, чи то вже коричневий, то вже багато. Это там є свої, опять-таки ж, моменти, ну, за это рассказывать, за появление водорослей, почему они появляются, какие они бывают, это тоже надо как бы время, это, ну, за один раз не рассказывать. Я розумію. Ну, правильное расположение и правильный уход за аквариумом, там правильне средство, правильна водичка, от, ну, как би, все буде хорошо. Я дивлюсь, що тут є такі дві у вас пляшечки, ну, і корм же ви принесли з собою, так. Корм, це корм універсальний, який підходить для багатьох видів риб, да. Він є, так, я це бачу вже. В основному для всіх, і, опять-таки, є донний корм, який для рибки, які по дну плавають, які не можуть зверху кушати. І так же саме наоборот, які рибки зверху, які не можуть з дна, ну, вони приспособлені з дна побрати. От треба теж учитувати, це і кормити їх разним кормом, щоб якби і тим, і тим. Ну, звичайно, так. Якщо одні з'їли, а інші голодні. Треба ж розуміти. Так, звичайно. А що у вас тут ще є таке цікаве? Бутилочки, це їх не дві, на самом деле їх дуже-дуже багато. Ну, принес основні. Рибки боліють так же само, як і люди. Найбільше чим? Ну, є определені болезні, там, допустим, плавникова гниль, і фтерицид. Такая так называемая манка рыбича. Ну, это такие основные болезни. А так, ну, больше 10, ну, а то и больше болезней, которые постоянно и кишечные, и допустим, там, те же золотые рыбки, допустим, съела там камушек, допустим, какой-то, кишечная инфекция. Ты, ну, снаружи не увидишь, но рыбки плохо, рыбка от этого страдает. Це треба, ну, все скільки розуміти. Ви, як акваріоміст, вже, мабуть, за багато років розумієте, якими треба бачити риб, щоб вони були здорові. І, ну, можливо, за кольором, за тим, в якому стані їхні плавники знаходяться. І то можна побачити, наскільки риба здорова, так? Да, а на що треба звертати увагу, коли вже, ну, щось не так, ви бачите, з рибою? Ну, в основном, если рыбка хорошо себя как бы гуляет, ну, нормально себя, ну, ведет и нормально, ну, нормального внешнего вида, цвет, плавники, нету никаких признаков, у нее хороший корм, значит, рыбка, соответственно, все хорошо. Если какой-то один из этих признаков пропадает, или, допустим, рыбка не кушает, или рыбка, допустим, трется, или рыбка всплывает пузиком кверху, или наоборот, наоборот, она притапливается к низу, ну, здесь уже надо реагировать, ну, в зависимости от того, что с ней происходит. Или, допустим, на рыбке там точечки там беленькие, ну, та же манка появилась, надо лечить, надо сразу этим заниматься. Треба відсаджувати окремо? Ну, смотря в разных ситуациях. Есть такое, что, допустим, всех надо рыбок пролечить, потому что если попала, допустим, какая-то больная рыбка или какая-то инфекция попала, как бы они уже все подвержены. Надо лечить весь аквариум, как бы уже, ну, весь пролечивать. Ви хочете купити собі інших риб, наприклад, досадити до тих, які у вас вже є, чи, можливо, у вас залишається їх небагато, а ви хочете ще. Як правильно це робити, чи
можна до усіх риб докладати, досаджувати інших? Ну, ко всім всіх не вийде. У рибки, ну, в цілому так діляться, на хищників і на мирних рибок. Ну, хищники, відповідно, з хищниками живуть, мирні з рибками. Ну, це основний принцип. Ну, а так, є спеціальні, допустимо, таблиці, якщо хочете ви там соединити там, барбусов і там, меченосов, і от по таблиці ви смотрите, така таблиця совместимості, допустимо, риб є. Ну, це для початківців, для таких тих, хто іменно починає, коли ти не розумієш, які рибки з яким можна, от така є таблиця для удобства акваріумістів. Які, на ваш погляд, рибки виживуть в будь-яких умовах і які треба тим, хто ще не вміє, не знає, як правильно це робити, але просто хоче естетики? Яких риб ви рекомендуєте? Рыбки, которые, ну, которые выживут в любых условиях, это, наверное, скорее всего, золотые рыбки. Золотая рыбка, она дальний родственник карася, обыкновенного карася, который живет и в болоте, и, как бы, и в ямке может и жить. Когда высыхает водоем, он даже может вылежать. Так же самое и золотая рыбка. Вот минимально прихотливая, вот это она. Но если, опять-таки, если у нее там начинаются болезни, если вы за рыбкой не ухаживаете, это очень-очень плохо. Вот самая большая вот такая все-таки... ошибка хотеть аквариум, но не хотеть его обслуживать, не хотеть за ним ухаживать. Вот я хочу аквариум, хочу, чтобы все было красиво, але но это же, да, это же мне вот это все надо, это мне кормить надо, это мне надо там то, мыть его, это самое, ну вот это не, вот это большая ошибка. Вот, ну, надо перед тем, конечно, как что-то, ну, приобрести аквариум, надо немножечко подумать, звичайно, распланировать, ну, как оно будет у меня дальше, буду ли я этим заниматься, захочу я, допустим, через год, через два, это, чтобы продолжать. Ну, я думаю, что зараз, когда люди побачили, сколько всего потрібно, вони дізналися, які зусилля потрібно докласти для того, щоб ваш акваріум був гарним, функціонував, щоб там, уявляєте собі, коли це буде світло, коли такі різнокольорові рибки плавають, коли ще є водорості, коли все це гармонійно. І, до речі, водорості, от кажуть, що водорості часто пропадають, тому що, наприклад, для риб підходить клімат, так, мікроклімат, а водоростям не вистачає світла якогось там іншого, наприклад, чи їм не вистачає ґрунту, чи, можливо, просто ви так часто міняєте і витягаєте, що корінчики не встигають пристосуватися до цих умов. Так? Тобто з водоростями там складніше. А коли людина буде розуміти, що і ще з водоростями треба щось робити, і з рибами, і з усім, це вже складніше. Але як це гарно, наскільки це приємно, естетичне задоволення отримувати, коли вони плавають і коли заспокоюють. І часто риби заспокоюють нерви, і багато людей хочуть, щоб таки так і було. Так і є. У вашому житті часто зустрічаєте люди, які от, ну, хочуть і мають класні акваріуми, як їх багато в місті, хоча б нашому? Багато. Я статистику сказати не можу. Ну, приблизно, хоча б скільки, от, на ваш погляд, багато? Ну, мабуть, у тисячі чоловік, на тисячі чоловік буде, ну, три акваріуміста, мабуть. От, ну, багато пацієнтів. Це приблизно, так, багато, достатньо багато. І різнообразні, і акваріуми різні у всіх. Ну, опять-таки, які умови у тебе в квартирі чи в офісі, це або маленькі акваріуми, є огромні, є акваріуми на тонну, за яким тільки його помити, обслужити, треба, ну, півдня часу потратити, просто щоб він був, ну, в порядку, цей акваріум. Ну, так. Різні, але, да. Але насправді це так гарно. Я дуже дякую вам, Євгене, що ви прийшли сьогодні до нашої студії і розповіли, який мінімум потрібен для того, щоб функціонував і був гарним ваш акваріум. Звичайно, це живі істоти, звичайно, за ними треба догляд, звичайно, треба розуміти, що ви заводите тваринку чи ви заводите рибку, а вони вимагають вашого часу і хочуть, щоб такий догляд був ретельним. І якщо ви все це будете робити, ви побачите, наскільки це вам буде приємно, як віддячить вам той живий світ, який буде у вашій квартирі чи, можливо, у офісі. Дякую, що принесли, дякую, що стільки всього розповіли. Так, і сподіваємось, що люди, які все ж хочуть мати таку красу у себе вдома, будуть розуміти, що для цього потрібно докласти зусиль. Зустрінемось з вами вже завтра о 13:30. До побачення.